тортури, голодування і незламна сила духу. Сенцов 5 років у кремлівському полоні. Жбурляла малюків на чекеглі. Вихователько із Запоріжжя викрили в знущанні над дітьми. Таємний план британських урядовців. Чи буде другий референдум щодо Брекзиту? В ефірі новин говоримо про події п'ятниці. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Запровадження тимчасових заходів проти Росії через напад на українське судно у Керченській протоці очікується вже 25 травня. Таким рішенням завершився Міжнародний трибунал ООН з морського права, який відбувся у Гамбурзі. Україна подала скаргу щодо застосування певних обмежень проти Москви, щоб та звільнила 24 полонених моряків. Українську делегацію очолила заступниця голови вітчизняного МЗС Олена Зеркаль. Російська сторона брати участь у засіданні відмовилася. Україна наголосила, відповідно до Конвенції ООН з морського права, військові кораблі та їхні екіпажі мають абсолютний імунітет, а іноземні держави не можуть їх затримувати та судити. 25 листопада у Чорному морі російські катери таранили, атакували 3 українські кораблі. Усіх членів екіпажів захопили і незаконно ув'язнили. Моряки оголосили себе військовополоненими і відмовилися свідчити. Росія проігнорувала не лише запити України, але й численні заклики міжнародної спільноти, наполягаючи, що її дії виправдані її національним законодавством та конвенцією ООН з морського права. А тепер Росія намагається уникнути аналізу своїх протиправних діянь цим трибуналом. Українські військово-морські судна продовжують утримуватися Росії вже 6 місяців. Щодо членів екіпажу суден проводиться розслідування. Вони утримуються у в'язниці Лефортово у Москві. Сьогодні 5-та річниця від дня арешту Олега Сенцова. 10 травня 2014 року українського режисера незаконно взяв під варту підконтрольній окупаційній владі суд у Сімферополі. Його звинуватили у плануванні теракту і в серпні 2015 року засудили до 20 років колонії суворого режиму. Відбувати термін Олега Сенцова відрядили на північ Росії, в Лабытнанги, до колонії «Білий ведмідь». Торік у травні Сенцов оголосив голодування з вимогою звільнити всіх політв'язнів Кремля. Він не їв 145 днів. Але через погрози примусового годування припинив протест. Наприкінці минулого року Європарламент присудив Сенцову премію Сахарова за захист прав і свобод людини. Неодноразово міжнародні організації, дипломати закликали Москву звільнити українського режисера. Втім, у Кремлі на ці заклики не зважають. Звільнити Сенцова і інших бранців Кремля сьогодні вкотре вимагали громадські активісти у Києві. Написали звернення до посольств різних європейських країн з закликом не допустити Росію до Парі, допоки та не звільнить усіх українських полонених. Учасники акції влаштували імпровізовану ходу вулицями Києва. Як усе було, бачила Олена Зоріна. Із бинтами, плакатами та ланцюгами саме так кілька десятків громадських активістів прийшли підтримати українських бранців. Цей ланцюг, він символізує те, що зараз, на даний момент, досі, через 5 років після початку агресії з боку Росії, досі є політв'язні і вони досі не звільнені. Тут в мене написано «Activist, not a terrorist». Є різні надписи, там, де пише «Artist, not a terrorist». Це про Сенцова, який є режисером, і де пише, що він є митцем, а не терористом. Буде зав'язано, по-перше, руки. Тобто символ того, що вони не можуть нічого зробити. А по-друге, заклеєно рот, що вони не мають права щось сказати. У руках організаторів листи для дипломатів країн-членів Ради Європи. Наразі в мене Кіпр, Австрія, Чехія, Грузія, Данія, Швеція, Німеччина. Ми зараз відвідуємо 14 посольств. Свою акцію вони присвятили не лише 5-й річниці ув'язнення режисера Олега Сенцова, а й засіданню Комітету міністрів Ради Європи, яке має відбутися у Гельсінки наступного тижня. Під час цієї зустрічі з Кремля можуть зняти санкції і запустити механізм повернення до складу ПАРЄ. Наша позиція така, що поки Росія не поверне всіх політичних ув'язнених українців в Росії, це 98 людей, поки не звільнить 120 наших бранців на Донбасі, і поки не звільнить 24 військовополонених моряків, жодних перемовин, навіть про повернення і право голосу в ПАРЄ, вестися не може. І ми хочемо донести наш посил, наш меседж до міністрів країн-членів ПАРЄ. Мовчазною ходою під брязкіт ланцюгів вони двома колонами прямують до посольств. Розпочинають із представництва Німеччини в Україні. Тутешні дипломати питання полонених називають вкрай важливим і обіцяють підтримати. Я буду пересилати цей лист Берліну,
можу підтвердити, що ми не визнаємо незаконну анексію Криму. Ми регулярно закликаємо Росію звільнити всіх українських ув'язнених, у тому числі Олег Сенцов. А от в австрійській амбасаді гостей з плакатами та ще й журналістами, вочевидь, не дуже чекали. Нам говорили, що буде співробітник, який вийде і прийме. Якщо не вийде, раптом, там є офіційна скринька, ми тоді будемо опускати в офіційну скриньку. Та все ж скринька не знадобилась. Представник посольства виходить і теж забирає листа. Я вам дуже дякую. Я цю інформацію обов'язково передам як пані посол, так і першому секретарю, поставлю в звісність. Активісти прямують далі до інших представництв. Свою позицію прагнуть донести усім. Переконані, без зовнішнього тиску на Росію розв'язати це питання не вдасться. Олена Зоріна, Сергій Климник, новини, телеканал Інтер. Латвія визнала депортацію кримських татар геноцидом. До 75-х роковин трагедії Сейм країни ухвалив заяву, в якій йдеться про те, що радянська влада цілеспрямовано знищувала культурну спадщину кримських татар і будь-які згадки про історичну причетність цього народу до території півострова. Також латвійські парламентарі засудили незаконну анексію Криму і нинішні утиски кримських татар з боку Росії. Тож закликали міжнародне співтовариство стежити за ситуацією на окупованому півострові. Російські окупанти передали українській стороні тіло морського піхотинця Дениса Козьми. Про це повідомляють у прес-центрі операції об'єднаних сил. Військовослужбовець 35-ї окремої бригади морської піхоти зник під час бою неподалік села Миколаївка на Донеччині. Тоді бойовики намагалися непомітно пройти біля українських позицій. Військові відкрили вогонь, щоб змусити їх відступити. І проросійські найманці відповіли з кулеметів та стрілецької зброї. Саме під час цього бою Денис Козьма зник безвісти. Тим часом на сході зранку загострилася ситуація на Луганському напрямку. Російсько-окупаційні війська із забороненого озброєння атакували оборонців Первомайська і Попасної. Втрат серед українських захисників немає, але напередодні один військовий дістав поранення. Ворог 14 разів обстріляв позиції об'єднаних сил. Із БМП і великокаліберних кулеметів атакував біля Новозванівки Світлодарська, а з потужних мінометів та гранатометів – поблизу Опитного, Пищевика, Старогнатівки та Авдіївки. Останні новини з передової в матеріалі Ігоря Левинка. Автоматами, пулеметами, от зараз слышали РПГ, ну це таке, це мелкі, да, мелоч. А от в темне время суток вони особо починають артою, тобто мінометами. Передова неподалік Авдіївки, селище Верхньоторецьке. Лінія фронту пролягає через цей населений пункт. Ворог близько і його зброя не мовчить. Наші бійці вже іронічно посміхаються, щойно йдеться про якесь там чергове перемир'я. Кожен день слышно передвіження зі танків, БМП їхніх. Тобто під'їжджають от сюди, от слышно, як прямо сюди за посадку під'їжджають грузовики, слышно крики. Тобто людей, ну, видно, піхота вигружається. Тобто, ну, к чому-то вони готуються. Утім, обстріли не припиняються. Прицільні і провокативні. Ані доби не минає без заборонених калібрів. Ще торік у цьому будинку мешкала родина з маленькими дітьми. Зараз від оселі залишилися самі руїни. Окупанти знищили хату вогнем зі 120-мм мінометів. Ванни там на кухні, кафель на полу, там. Плазма висіла коли-то, вони навіть не встигли з собою забрати. Прямое попадання 120 міни і все, і дома нету. Ну, гражданські встигли виїхати. Дітей забрали і уїхали. В чому були? Да, тому що все залишилося. Кулі свистіли над головами навіть на Великдень, а в поминальні дні найманці взагалі влаштували провокацію для пропагандистських телеканалів. Обстріляли свої ж позиції. Чотири одиночних, потім три одиночних. Наверное, знімали картинку, що укропи їх обстрілюють в праздник. Нам же строго-настрого запретили вообще в ту сторону, в любую сторону стрелять, но туда особенно. Ну, они там как раз сделали картинку нормальную. Хлопці жартують, мовляв, воювати заборонено, зате копати шанси дозволено. Тож військові це й роблять майже під носом у бойовиків. Тут пригинайтесь, тут може снайпер работать. Отут ми так потихоньку пробиваємося вперед. Тут по 100, по 150 кг кирпичі, вот такі от порода. Это ж начинаем к ним вперед рваться туда, ну, копаем, а их это бесит.
І рубят там со всього, чого попали, з пулеметов, з автоматов. І підтвердження цих слів довго чекати не довелося. Вочевидь, ворог нас помітив. Все, все, хватить, пошли. Відходимо. От щойно ми переконалися в тому, що бойовики побачили, як тільки вони побачили рух на позиції українських армійців, вони одразу ж відкривають вогонь. З позиції ми йдемо, а наші бійці у відповідь на обстріл піднімають революційний прапор вище. Перемога буде за нами. Слава Україні. Героям слава. З Донецької області Ігор Левинок, Дмитро Курченко, Віталій Юденко. Новини телеканал «Інтер». В Одесі правоохоронці затримали члена міжнародної банди, яка вербувала українських моряків. Про цей кримінальний бізнес мої колеги розповідали нещодавно у випуску «Подробиць тижня». Молодь залучали нібито для роботи на яхтах у Туреччині, а насправді змушували переправляти нелегальних мігрантів через Середземне море до Греції та Італії. І коли влада цих країн заарештовувала моряків-українців, вони отримували багаторічні тюремні терміни. Нині у в'язницях перебуває 250 таких засуджених. Спецоперацію з викриття угруповання разом провели українські прикордонники, поліція та прокуратура. Вже виявили організатора і спільників вербувальників. Їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Скандал у дитячому садочку Запоріжжя. В інтернет потрапило відео, як вихователька буквально жбурляє 4-річних дітей, що бавляться на майданчику. Ці кадри, не на жарт, розлютили користувачів соцмереж. Люди вимагають покарати так званого педагога, але за неї несподівано вступились і працівники садка, і навіть батьки дітей. Ось репортаж. Відео неадекватної поведінки виховательки дитячого садочка номер 164, що в центрі Запоріжжя, за лічені години зібрало кілька десятків тисяч переглядів. Небайдужі поширювали інформацію, обурюючись діями педагога. На кадрах видно, як на майданчику шикуються діти. Кілька хлопчиків бігає поруч. Потім з'являється вихователька, силоміць стягне одну дитину за руку, намагається спіймати іншу. Б'є. Потім хапає двох хлопчиків за шиворіт, трясе і волочить за ялинку. За кілька секунд вона знову в кадрі. Хоче зняти ще одного вихованця з металевої конструкції. Дитина зривається, падає. Жінка нервово підіймає хлопчика і грубо тягне за руку до інших. Коли діти нарешті вишикувалися, вихователька заспокоюється. І якщо в соцмережах вчинок виховательки батьки засуджують, то в самому садочку стали на захист. У воспитателя я знаю з хорошої точки зрення, тому що вона воспитувала мого дитину. Досвідченим педагогом вважають героїню відео й колеги. Мовляв, у жінки 30 років стажу, усі її люблять. А з приводу поведінки на відео кажуть, то все через невихованість дітей. Ви ж бачили на відео, там 15 дітей, там чи скільки, вони стоять вже в парах, вони ж нікуди не пішли. А три дитини, які, ну, ви ж розумієте, вони ж роблять, що їм там заманеться. Поспілкуватись безпосередньо з педагогом нам не вдалося. У дитсадку кажуть, вихователька звільнилась кілька днів тому за власним бажанням. За даним випадком, на сьогоднішній день проводиться службове розслідування, і воно ще проводиться. За результати ми службового розслідування буде надана інформація. Щоб дізнатись більше про інцидент, ми спробували знайти того, хто знімав, нібито з будинку навпроти. Але там в авторстві відео ніхто не зізнався. Чесно сказати, нічого не можу сказати. У поліції вже почали перевірку. Якщо факти насильства над дитиною доведуть, педагогові світить штраф або до 2 років позбавлення волі. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал «Інтер», Запоріжжя. На Прикарпатті продовжує підніматися вода у річках. Найбільше потерпає місто Тисминице, що за кілька кілометрів від Івано-Франківська. Вода затопила городи, вулиці, двори і вже підступає до людських осель. Ще трохи і місто перетвориться на Венецію. Про ситуацію докладніше далі в сюжеті. От мітка. І через кожні півгодини дивимося, на який рівень вона прибуває. Жителі Тисминця щопівгодини роблять заміри, щоб простежити, як швидко піднімається рівень води в місцевій річці Ворона. Нині вона вийшла з берегів, підтопила людські городи та подвір'я. У Михайла Бойчука вода вже у підвалі, хоча оселя за півкілометра від річки. 30 сантиметрів, от я був більше. А ось мешканці цієї вулиці опинилися в одній пасті просто на своєму обійсті. Дорогу повністю залило, більше, ніж на півметра. А вибиратись, вибирати сюди через город? Як була більша вода, то машина приїжджає і нас забирає звідси.
і чергують машини. Там в кінці, там дорогу перелило, там вже взагалі не перейде. І тут дежурять постійно. Ось такий вигляд нині має Тисминця з висоти пташиного польоту. Користувачі соцмереж називають місто не інакше, як Прикарпатська Венеція. Вулицями можна пересуватися лише на човнах. Зараз веду. Владику, сядь. Так, так. Діти, хвилинка у вас. Не очі, не коні, робери всіх ручів. Ніхто не панікує. Наробила чимало біди річка Ворона і в сусідніх селах. У Слобіця та Підпечерах залила місцеві автошляхи. Дістатися до села або виїхати з нього можна лише з допомогою надзвичайників. Уже кілька днів вони перевозять людей спеціальною машиною. В зв'язку із підняттям рівня води на річці Ворона у селі Слобідка Тисманицького району було організовано чергування рятувальних постів, оскільки відбувся перелив води на автомобільні дороги. І вже на сьогодні, станом на 15-ту годину, рятувальники здійснили перевезення 116 осіб, в тому числі 20 дітей, саме через цю ділянку дороги. Загалом в області через сильні зливи підтопило понад півсотні дворів. Постраждали й об'єкти інфраструктури. Вода зруйнувала об'їзний міст через річку Болохівка на автошляху Войнилів-Дубовиця. А в селі Піло пошкодила тимчасовий залізничний переїзд. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Повені торнадо накрили південь Сполучених Штатів. У Техасі та Канзасі затопило дороги і пошкодило споруди. Десятки тисяч будинків знеструмлені. Щонайменше одна людина загинула. Місцеві жителі згадують, що це найсильніший удар стихії за останні 20 років. І прогнози синоптиків невтішні. У Техасі, Міссурі та Оклахомі і далі дощитиме. Італійський паром зазнав аварії у відкритому морі. На борту круїзного корабля «Урелія», що прямував до хорватського порту «Спліт», 250 пасажирів і 92 члени екіпажу. У судна відмовив один із двигунів. Зараз воно дрейфує в Адріатичному морі. Бортові механіки намагаються усунути несправність. На допомогу вийшли два буксири. Однак рятувальні операції заважають сильні вітри. Виконувач обов'язків міністра оборони США Патрік Шенеген може стати новим очільником Пентагону. Про це повідомила речниця Білого дому Сара Сандерс. У публікованій заяві йдеться, що Шенеген за останні кілька місяців довів свою відповідність посаді міністра оборони. Він не військовий, 30 років працював у компанії «Боїнг». У Міноборони США прийшов у 2017-му. Із січня цього року виконував обов'язки міністра. Нагадаю, попередній очільник Пентагону Джеймс Меттіс залишив посаду наприкінці минулого року. Причиною звільнення назвав розміжності з президентом. Другий референдум щодо Брекзиту. Таку можливість таємно розглядає британський уряд. Чому така секретність і наскільки ймовірно, що Британія врешті залишиться в ЄС, розповість Світлана Чернецька. Вона в Лондоні. Ще один референдум з Брекзиту стає дедалі ймовірнішим. Тепер над цим розмірковують у британському уряді. Наразі всі плани тримають у таємниці, адже прем'єр Тереза Мей неодноразово говорила, що рішення про вихід з ЄС остаточне і перегляду не підлягає. Та цілком ймовірно, що їй доведеться забрати свої слова назад. Останньою краплею став результат місцевих виборів. Велику підтримку в країні отримали ліберальні демократи. А їхня позиція – провести повторний референдум і залишитись у складі ЄС. Наш результат на виборах ми розцінюємо як протестне голосування. Люди проти політики уряду щодо Брекзиту. Але це не лише протест, а й свідоме голосування за нас, адже ми маємо чітку позицію щодо Брекзиту. У самому уряді дедалі менше вірять у те, що в питанні Брекзиту відбудеться прорив. Остання надія на переговори з опозицією. З лейбористами намагаються домовитися щодо умов виходу Британії з ЄС. Але бачення майбутніх відносин між Лондоном і Брюсселем в уряду та опозиції кардинально різне. Перемовини йдуть досить важко і наразі жодних результатів. Насправді дуже складно вести переговори з урядом, який розпадається на очах, з міністрами, які більше думають про те, як посунути прем'єра, аніж над пошуком компромісу. Тож, якщо нам не вдасться досягти гідної умови, ми підтримуємо варіант нового референдуму.
Загнана в глухий кут, влада справді може погодитися, що єдиний вихід – це знову запитати в людей, що ж робити далі. У такому разі виборцям найімовірніше поставлять три запитання. Чи повинна країна вийти з ЄС з угодою, без угоди, чи взагалі відмовитися від виходу з Євросоюзу. І тоді буде дуже велика ймовірність, що Британія все ж таки нікуди не піде. Адже за останніми опитуваннями понад 60% виборців на другому референдумі проголосували б за те, щоб країна залишилася в європейській сім'ї. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу «Інтер». Новий дах собору Нотр-Дам зможе живити електроенергією цілий квартал Парижа. Такий сміливий проект реконструкції згорілого храму пропонує одне з архітектурних бюро. У покрівлю, за задумом авторів, мають вмонтувати скляні сонячні панелі у формі діамантів. Вони забезпечать електрикою саму пам'ятку і прилеглі будинки. А ще новий дах передбачає місце, де можна буде вирощувати фрукти та овочі. Однак критики футуристичної новації зауважують, скляні частини стелі пропускатимуть більше світла всередину собору, а це знівелює красу історичних вітражів. Нагадаю, пожежа в паризькому Нотр-Дамі сталася 15 квітня. Вогонь повністю знищив шпиль і значну частину покрівлі. Якими будуть будинки на Марсі, знають у Нью-Йоркському агентстві дизайну та архітектури. В рамках 4-денного міжнародного конкурсу, який проводить НАСА, вчені надрукували на 3D-принтері макет домівки. Саме такої форми, на їхню думку, мають бути будинки для комфортного проживання на червоній планеті. Будівництво тривало понад 10 годин, а на презентації архітектори показали, який вигляд матиме овальна домівка зсередини. Науковці посіли перше місце на конкурсі і виграли півмільйона доларів. Сама ж компанія НАСА наголосила, що розробку агентства обов'язково візьме за взірець. І ще одну новинку. Прототип космічного апарата для приземлення на місяць презентували у США. На підкорення супутника Землі зазіхнув мільярдер Джеф Безос. Посадковий модуль дістав назву Blue Moon. Він зможе опускатися на поверхню місяця з корисним навантаженням до 6,5 тонн. Окрім цього, на даху пристрою планують розмістити місяцехід. Проект розробляли протягом 3 років і вже влітку тестуватимуть спеціально створений для апарата двигун. Оживити шкільні підручники вирішили студенти на Прикарпатті. Вони створили мобільний додаток, який перетворює звичайні малюнки з книжок на тривимірні зображення. Розробники запевняють, що ця програма не тільки полегшить навчання, а й зробить його значно цікавішим. У природничо-математичному ліцеї Івано-Франківська користуватися мобільними телефонами під час занять суворо заборонено. Але тільки не на уроках хімії. Віднедавна смартфони тут на рівні з книжками та зошитами. Тема нашого уроку – вуглеводи, класифікація вуглеводів, глюкоза та її склад. Прошу вас відкрити атласи і відкрити, будь ласка, на ваших мобільних телефонах завантажені програми. Свої гаджети учні наводять на підручники складна хімічна формула сполуки ніби оживає. Нам показує, які є різні алкени. Їх взагалі є аж 10 штук. І от нас показує зараз, як назва на англійській, на українській, і також їхня формула. Мобільний додаток працює без інтернету, що дуже важливо, адже чимало шкіл, особливо в гірській місцевості, не мають доступу до мережі. Розробили програму спільно студенти та викладачі одного з місцевих університетів. Гроші, а це 50 тисяч гривень, виграли на конкурсі міських стартапів. Програма працює у 3 режимах. Перший режим – це є відтворення самої органічної молекули у 3D-форматі, що допомагає просторово побачити цю молекулу і, відповідно, учню зрозуміти її будову. Тобто вчителю вже не треба розказувати про віртуальні валентні кути, а просто можна наочно побачити, як ця молекула в просторі буде виглядати. Завдяки інформаційній візуалізації навчатися тепер стало простіше та цікавіше, кажуть ліцеїсти. Хімія взагалі належить до наук, які важкі для сприйняття. Тому будь-яка візуалізація, вона приймається. Бачу результати і в дітей, що набагато легше, коли 2D-зображення перетвориться у 3D. Воно дозволяє краще і доступніше пояснювати матеріали мені, як вчителю. Набагато легше. Ми собі тепер приблизно уявляємо, як виглядають алкени, алкіни, ці всі різні формули. І це справді дуже цікаво. Мобільний додаток із 3D-ефектом – не єдина спільна робота франківських науковців. У їхньому доробку є ще одна програма – віртуальна альтернатива практикумам. Ми відзняли відео всіх лабораторних робіт. Це відео, відповідно, так само прив'язали до маркерів.
І учні можуть як вдома, так і на уроках переглядати відео, готуватися. Автори мобільних додатків сподіваються, що їхній досвід невдовзі підхоплять і колеги, тож скоро аналогічні програми з'являться і для інших предметів. Магда Кривя, Жанна Дочак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Ну, мої колеги вже за 2 години підхоплять інформаційну естафету, а я прощаюся на тиждень. Гарного вечора і вдалих вихідних.